Барбара. Поліцейський хотів би почекати тут, пані. Тут? Ну що ж, добре. Тоді можемо посидіти тут. Можливо, хочете присісти? Містер Кепл зараз дуже зайнятий телефонною розмовою у своєму кабінеті. Пані, а де зараз міс Перкінс? Вона на горі. Я сказала їй, що вона може переодягнутися і прийняти душ. Я вважаю, що ви не будете заперечувати, що її батько займатиметься її справами. О, ні. Я щось зробила не те? Можливо, будете ще каву? Перепрошую, я відчиню двері. Містер Бредфорд, пані Роулінс, ми гадали. Краще Макентош. Будь ласка, ми боялися, що лікар Роулінс зможе. Якщо б я не усвідомлювала те, що наражаю себе на небезпеку, я б не пішла від свого чоловіка. Він не повинен знати про те, що я приходила. Звісно, я багато міркувала щодо вашого брата. Якщо всередині ви схожі на нього, як і ззовні, тоді, можливо, ми поставимо крапку в цій історії. Звісно, я дуже ним дорожив. Здається, що і ви теж. Розкажіть мені, що сталося? Мені відомі деякі факти, але я не знаю, що за ними стоїть. Я взагалі не розумію, чому ви вийшли на мене. Окрім мого чоловіка, існує одна людина, яка може розповісти вам усе. Я багато чого не знаю. Хто це? Я краще не буду називати її ім'я, оскільки вона потребує захисту. Від кого? Ви не повинні тиснути на неї, і не повинні судити її так суворо, як і мене. Я поводив себе так, оскільки був у відчаї. Будь ласка, пробачте. Єдина людина, яка несе відповідальність за смерть Брайана, це лікар Роулінс, і ви про це знаєте. Не поспішайте із висновками. Я не репортер і не детектив. Я навіть не Дік Трейсі. Послухайте, ця людина була часткою мого життя. І без нього я вже не відчуваю себе самим собою. Я змінив ім'я, манеру говорити, помешкання. Я повністю зник. Будь ласка, не потрібно переконувати мене в тому, що життя настільки змінилось, щоб засмучуватись. Ну добре. Отже, хто мені потрібен? Можливо, ви навіть її вже бачили. Можливо, ви з нею вже зустрічались. Вона була поряд із моїм колишнім чоловіком протягом багатьох років. Він привіз її з собою з Бостона. У лікарні? Вона в лікарні? Це пацієнтка. Її звуть Еліс. Іден, ти нічого не хочеш мені сказати? Ні. Якщо тобі потрібна я, тоді відпусти всіх інших. Не думай про неї, а подумай про себе. Тому що ти не зможеш уникнути покарання. Сантано, Кейт має рацію. Ти боїшся мене? Так, але я боюсь і за тебе. Теде, не потрібно. Не роби помилок, у мене залишилося ще 5 куль. Сантано, якщо ти прийшла сюди, щоб когось убити, ти давно б це зробила. Я не розумію, чого ти хочеш. Не чіпай її. Жоден суд не віддасть тобі Брендана після цього. Я не можу зрозуміти, кого з вас я ненавиджу більше. Ви нібито скажені пси, які готові накинутися на мене. Не рухайтесь. Будь ласка, віддай мені зброю. Ні. Відійдіть усі. Крузе, ти теж відійди. Всі негайно відійдіть туди, в кут. Сантано, послухай мене. Будь ласка, ти ж не хочеш скоїти злочин. Ти дійсно так гадаєш? Ти дійсно в це віриш? Якщо ти насправді віриш у те, що я не вбивця, що я не хотіла чинити зле Іден, тоді чому б тобі не зробити крок уперед? Не хочеш ризикнути? Я вже майже готова. Доню, ти взяла паспорти? Тато, що ти збираєшся робити? Чим менше ти знатимеш, буде краще для тебе. Це неправильно. А я вважаю, що правильно. Тато, я не хочу, щоб у тебе були неприємності. Коли ти зникнеш, тоді я зроблю вигляд, що для мене це буде повна несподіванка. Поліція почне підозрювати, що ви якось пов'язані з цією справою. Зараз ти повинна думати тільки про себе. Невже ти гадаєш, що Тімон зможе мене подолати? Я спочатку всіх знищу. Я знаю, що ти зможеш це зробити. Мене направили сюди для того, щоб перевірити, як тут справи. Ти телефонувала Флоренцо? У нас усе готове. А що робити з тим поліцейським холі? Я навіть не знаю. Зараз це мені нагадує театральну виставу, яку я грала в Сасаксі. Мені, до речі, вона не дуже сподобалась. Я не думаю, що їм це сподобається також. Економку звуть Адріана.
Вона не говорить англійською. Чоловіка звуть Уга, він зустріне тебе в аеропорту. Добре? Ми сказали їм, що ти художниця. Там буде все необхідне для тебе. Дякую тобі, тато. Доню, візьми гроші, а потім ми надішлемо тобі ще. У мене таке відчуття, нібито я їду назавжди. Ні, Люба. Як тільки ми зможемо довести те, що ти не зробила нічого протизаконного, якщо ми зможемо довести, що лікар Роулінг дійсно небезпечний для суспільства, тоді суд зрозуміє, чому тобі потрібно було поїхати. Тихо. Сховайтесь. Не хвилюйтесь, це я. Що потрібно робити? Тато, я довіряю Перлу так само, як і тобі. Краще не затримуватись тут. Одного з них я вже побачив на сходах. Я тобі скажу, що робити. Візьми цю сумку і поклади її в люк на кухні. І це теж забери. Якщо спитають, тоді ти несеш це в пральню. Винесеш мішок і покладеш його в автівку, а потім доїдеш до будинку Локриджів. Зрозуміло? Почекаєш мене там. Ось тобі ключі. Келлі, ти вийдеш через запасний вихід. Як тільки ми спекаємося поліцейських, візьмемо тебе до нашого літака. Добре? Прекрасно. Я спробую затримати їх. Так що у вас є час для прощання. Сподіваюся, що 5 хвилин вистачить. Я небезпечна жінка. Я вбивця. Якщо кров з Кастіліо вірить у це, так воно і є. Ні, я цього не казав. Крузе, не будь дурним. Я не думаю, що ти будеш стріляти. А чому б і ні? Якщо ти їх відпустиш, тоді ми зможемо спокійно поспілкуватись і знайти вихід із цієї ситуації. І що ти мені цього разу пообіцяєш? Те, чого я ще не чула? Тантано, чого ти хочеш? Тобі потрібен Брендон? Ти цього хочеш? Джина вже намагалась це зробити, але не вийшло. В чому там справа? З'ясуйте. Добре, звісно. Я все владнаю. Добре, добре, тільки спокійно. Це дуже просто. Ось і все. Що ти робиш? Та нічого, це ж не зброя. Підійди звідти. Добре, добре, тихіше. Лонг Біч – дуже пожвавливе місце. Сюди, в бар на пляжі, в будь-який момент може хтось зайти і побачити тебе зі зброєю у руках. Ти зрадив мене знову, але це був останній раз. Ні, будь ласка, послухай. Він має рацію. Вони вже знають, що ти тут. Ти знищуєш себе. Чому? Чому ти захищаєш його? Ти ненавидиш його не менше за мене. Крузе, скористайся цим шансом. Ти навіть не будеш у цьому винен. Тому відійди зараз у бік і дозволь усе зробити за тебе, твоїй жахливій дружині. Думай, що говориш, Сантано. Вони ж усі зможуть повторити твої слова. І що з того? Ти що, боїшся за моє яскраве майбутнє? Який же ти дурень, Крузе? Невже ти не бачиш, що Кейт ненавидить тебе? Він скористався мною, щоб зробити тобі боляче. Він користувався мною, коли хотів і де хотів. Ми навіть могли втрьох сидіти за столом. Його це теж не зупиняло. А ти навіть не бачив цього. Хочеш дізнатись, де ми колись кохались? На твоєму столі, у твоєму кабінеті. О Боже, як ти можеш так говорити з єдиною людиною, яка ще на твоєму боці? На моєму боці? Як ти могла подумати про те, що Круз зраджував тобі? Невже ти гадаєш, що коли ви були одружені, він зраджував тобі? Тоді я кажу, що цього ніколи не було. Що ти маєш на увазі, коли ми були одружені? Ми і зараз одружені? Ніку не треба. Ану назад. Хто з тобою? Нікого. Що ти робиш? Я нічого проти тебе не маю. Ніку, навіщо ти сюди приїхав? Я всюди тебе шукав. Для того, щоб допомогти тобі. Допомогти потрапити до в'язниці чи до лікарні. А можливо, допомогти мені стати наркоманкою чи відібрати в мене сина? Послухай, я розумію, що ти зараз дуже засмучена. Не намагайся зупинити мене. Ти ж друг Круза. Так, але я не заплющую очей на його помилки. Я вважаю, що ти маєш повне право ображатися на всіх присутніх. Навіть на тебе, Круз. Ваша присутність для нас буде великою честю. Весілля, мамо, я дуже рада.
Моя дитинка, ні-ні-ні-ні, візьми запрошення, воно твоє. Коли ти повернешся, я хочу, щоб ти була моєю дружкою. Мамо, але тут немає дати. Доню, забудь про дату. Тато, ви вже оголосили про весілля, ви не можете його відкласти. Окрім того, я не хочу, щоб люди думали, що ви чекаєте на мене. Туба, побачимо. Тато, ні. Дотримуйтесь свого плану. Я не хочу, щоб ваше життя зупинялось. Можливо, ми почекаємо на твоє безпечне повернення. Мамо, я люблю тебе. Ви не уявляєте, як я почувалася в лікарні, коли лікар Роулінгс сказав мені, що я не зможу вас бачити. Я відчула себе такою самотньою. Проте зараз я знаю, що помилялась. Люба, ти ніколи не будеш самотньою. Це я тобі обіцяю. Ми ніколи від тебе не відмовимося. Моя красуня, я вже сумую за тобою. Навіть коли ти поїдеш, це не просто порожні слова. Ми будемо піклуватися про тебе, тому що ми єдина родина. Люба, я не даю зараз жодних настанов. Я просто хочу, щоб ти знала, що ми любимо тебе. Дитинко, треба збиратись. Потрібно зробити все так, щоб вони не змогли за тобою прослідкувати. Побачимося згодом. Ти просто молодець. Ти знаєш, а ще я борець. Ми обидва. І ти маєш рацію про те, що сказав Келлі, що разом ми з усім впораємося. Люба, ми повинні пишатися собою. Я це знаю. Але що робити з поліцейськими внизу? Я спробую обминути їх іншими сходами, для того, щоб потрапити до кабінету. Я кохаю тебе. Я теж. Давай, дитинко. Перепрошую, мені дуже шкода. Ми більше не будемо вводити вас в оману. Ви випадково не бачили мою дочку? Сісія, я гадала, що Келі з тобою. Ні, Люба, я думав, що вона на горі. Ох, ні, я не бачила її в кімнаті. Ви залишайтесь у будинку, а я зателефоную в відділок і пошукаю її ззовні. Вона втекла не без вашої допомоги. Якщо ви не знаєте, що таке любов, тоді я можу вам розповісти, тому що довше живу на цьому світі. Чудова ідея. Подумай про це, Крузе. Невже хтось насправді вважає, що ти недосконалий? Я хочу, щоб ти це зрозуміла. Я починаю це розуміти. Ти? На що ти очікувала? Я навіть не знаю, на що ти сподівалась. Проте я знаю, на що ти розраховувала. Ти очікувала, що тобі подадуть усе готове на розносі. У тебе були Брендон і Круз, і ти гадала, що все буде гаразд. А мене ти вважала егоїсткою. Добре, можливо, так воно і є. А що стосовно тебе? Рубен і Роза хотіли, щоб їх діти жили без будь-яких проблем. Тобі нічого не потрібно було робити. Як ти думаєш, а що повинен був робити Круз? Я не кажу, що ти не намагався. Але уяви собі, як можна жити, якщо тебе з усіх боків оточує брехня? Коли знаєш, що людина, яка освідчується тобі в коханні, насправді хоче тебе спекатись, тоді починаєш розуміти те, що відбувається. Це просто суцільна брехня. Ніку, можливо, так і є, але це не виправдання. Так, ти маєш рацію. Я скажу вам, що може мене виправдати. Ось ці двоє, позаду вас, я всім заважала. Ідо, Крузу, Джинні. Але з цим я якось би впоралась. Проте Джинні чи Кейту потрібно було взяти все в свої руки. Вони підміняли мої таблетки від алергії на наркотики, щоб змусити мене робити те, що потрібно їм. Сантано, але в нашому будинку знайшли купу таких пігулок. Їх туди підкинули? Джина або Кейт, я не знаю, хто з них. Будь-хто з них міг це зробити. Але ти, звісно, що в це не повіриш, чи не так? Було простіше повірити, якщо б ти прибрала зброю. Так, звісно, проте вона дуже допомагає, чи не так? Невже хтось раніше дослухався до моєї думки? Вона каже правду? Яка маячня! Поміркуйте самотужки, де б я змогла дістати наркотики? І як би я змогла підкинути їх Сантані?
Кейт – окружний прокурор. Невже він поставив би під удар свою кар'єру? Мені вже набридло те, як ви з нею тут панькаєтесь, слухаючи її рюмсання. Коли хто-небудь із вас останнім часом чув, щоб Сантана казала правду? Джино, відійди, ведь я не подумаю. Нехай мене краще вб'ють, ніж я буду слухати її маячню. До того ж, я вже знаю, що буде далі. Ви всі дістанете з кишень свої хустки і почнете причитати «Бідненька Сантана». Звісно, що я буду поганою, а Сантана не при справах. Вона ненавидить мене. Ти ніколи не будеш знати, як я тебе ненавиджу. А за що? За те, що я виростила маленького хлопчика? А ти не хотіла піклуватись навіть про себе? І взагалі, навколішках повинна дякувати мені. Ти і сама знаєш, що Брендат був щасливіший до твоєї появи в його житті. Як ти гадаєш, що він відчує, коли дізнається, що його мати напівскажена терористка? Джино, замовкни. З якого переляку? Ви що, не чуєте сирени? Все скінчено. Після моїх свідчень проти тебе, Сантано, ти довго гнитимеш у в'язниці. Ну тоді я спробую зробити так, щоб було за що. Не треба, Сантано. Усім назад. Я не знаю, чи куля зачепила кістку. Я це зробила ненавмисно. Ноїдан, зачекай, що ти намагаєшся зробити. Опусти зброю, доки не постраждав іще хто-небудь. Нехай залишить мене у спокої. Сантано, як ти можеш стверджувати, що в усьому винна Джина? Жодні страждання не можуть це виправдати. Говорить лейтенант Редке. Ми чули постріл. Постраждалі є? Так, Редке, говорить інспектор Кастіліо. В нас тут поранена жінка. Викличте швидку допомогу. Це гаразд? Ви зможете її винести? Так. Я вважаю, що моя дружина не хоче, щоб хтось іще постраждав. Вона хоче здатись. Ні, я не хочу туди повертатись. Їм начхати, що буде зі мною, але не з тобою. Сантано, потрібно винести її звідси, інакше вона помре від втрати крові. Тихіше, вона може тебе почути. Ну, звісно, вона відпустить Джину, чи не так? Тети Хелі та всі інші, вони тут ні до чого. Добре, Редке, зараз ми вийдемо. Не стріляйте. Ми готові. Виносьте її! Обережно! Тихіше, тихіше! Джино, не хвилюйся, все буде гаразд! Ми відвеземо тебе до лікарні! Що мені робити? Нічого! Я не можу залишити її тут! Ніку, нічого! Все буде гаразд! Що з нею? Сантано, Сантано, відпусти Іден! Вам краще піти, доки я не передумала! Теде, будь ласка! Ні! Я не розумію, як життя твого сина може важити для тебе дуже багато, а життя інших не коштує взагалі нічого. Я потурбуюсь про це. Крузе, скільки людей залишилось усередині? Разом зі мною троє. Постривай. Мені сказали, що четверо. Що це означає? Що ти знову задумав? Добре, добре, Роза. Сантано, опусти зброю. Та відпусти Іден. Мамо, я прошу тебе піти. Ти хочеш, щоб я змогла повірити, що ти холоднокровно можеш убити жінку? Я стріляла в Джину. Сантано, ще не пізно зупинитись. І що потім? Люба, Круз що-небудь вигадає. Він поговорить із суддею, домовиться, зробить усе, що від нього залежить. Чи не так? Не брешіть їй. Зараз це не до чого. Я обіцяю тобі, що зроблю все, що в моїх силах, щоб із тобою поводилися справедливо. Мамо, ти тільки послухай, що він каже. Це його натура. Він завжди з обережністю підбирає слова. І здається, що він каже щось дуже обнадійливе, обіцяючи, що все буде гаразд. А коли ти починаєш питати його, куди ж поділися його обіцянки, він починає казати, що ніколи мені не брехав. У тобі завжди жила віра в справедливість, у те, що вона обов'язково пануватиме.
Чому ти в неї віриш? Бо вона ще жодного разу не перемогла. Бути терплячою, сподіватись, чекати, ось твої поради. Проте я дуже втомилася чекати і нічого не отримувати взамін. І я втомилась бути терплячою. Можливо, ти кохаєш мене. Можливо, рай існує, але люди чомусь не намагаються катувати себе голодом, щоб з'ясувати, чи існує він насправді. Я більше ніколи, ніколи не повірю тобі. Ні в те, що в справедливість запанує. Тоді ти божевільно, а ти закрий пельку. Сантано, краще дослухалася б до поради. Тоді ми спробуємо довести, що ти була не при своєму розумі, через наркотики. Ти це чула? Ні. За все своє життя до сьогодні в мене не було сил, щоб щось змінити. Тепер я не збираюсь поступатись, щоб домогтися поблажливості від окружного прокурора. Я хочу, щоб Сісі доставив сюди Брендана та свій гвинтокрил, щоб ми змогли звідси полетіти. Одну хвилинку, це не спрацює. На тебе чекає ціла армія озброєних людей. До того ж вони пройшли спецпідготовку. Тобі навіть не дозволять піднятися в повітря. Вам краще зробити все, чого я вимагаю. Тому що тільки тоді, коли Брендон і я будемо в безпеці, тільки в такому разі я зможу відпустити Іден. І ніяк не раніше. Ніхто не відповідає. Де він? Я цього не знаю. Мамо, будь ласка, знайди Сісі. Ні, це вже дуже далеко зайшло, Сантано. Досить, я вже не можу зупинитись. Я в пастці. Ти можеш, ти повинна. Я багато місяців жила під дулом пістолета, а ти цього не помічав. І навіть не намагався це припинити. Сантано, звільни Іден. Ні, мамо, я знаю, що ти соромишся мене. Мені теж соромно за себе, але в мене немає іншого виходу. Я ніколи тебе не соромилась. Я завжди тобою пишалась. Ти дочка покоївки та садівника. Припини. Чому? Якщо ти чесно працюєш, тоді цим можна пишатись, і нічого поганого в цьому немає. Коли ми приїхали в цю країну, ми розуміли, що все, що ми робили, і те, про що ми мріяли, було для нас загублено, безповоротно. Але це нас не налякало, тому що всі наші мрії були тільки про тебе. Люба, ти повинна зупинитись. Не потрібно зараз усе руйнувати, інакше і життя твоєї матері, і всі її мрії підуть прахом. Мамо, в мене теж є мрії. Я мрію повернути собі сина. Для мене це дуже важливо. Добре, я знайду Сісі. Він спробує зробити щонебудь, хоча б заради Брендона. Крузе, я тебе попереджаю, якщо з нею щось станеться, або ти змусиш її почуватися винною, це буде на твоїй совісті. Я це тобі обіцяю. Будь ласка, не роби нічого. Ви тільки послухайте, яка турбота. Мені здається, що ви повинні подякувати за те, що я знову звела вас разом. Тепер, коли ми залишились наодинці, можливо, мені можна тепер про дещо запитати? Коли вони забрали мене, ти був із нею? Ти був із нею в ліжку чи ні? Крузе, ти все ще там? Так, Редке, мені потрібно ще 10 хвилин. Добре, 10 хвилин, не більше. 10 хвилин для чого? Вони дають їх тобі. Ти спав із нею чи ні? Чому ти просто не можеш мені це сказати? Я гадаю, що це не дуже важливо зараз. Ти це почула, Ідан? Чи сподобалося це тобі? Краще мене взагалі не було поряд. Я всіляко казала тобі, що більше не хочу бути твоєю дружиною. Отже, що ти вирішив, так чи ні? Будь ласка, нічого не кажи. Ні, не був. Чому? Сподіваюся, що ці слова не з лояльності до мене. Краще сказав би хоч раз усю правду. Ти зараз хочеш почути, що я до тебе відчуваю? Ти завжди складаєш список того, що я відчуватиму, а що не зможу відчути. Чудово. Розкажи нам про нього. Нам дуже хочеться почути.
Добре, я захоплювався тобою. В тебе було стільки сил, щоб боротись за Брендона Сісі та з усіма іншими. Мені подобалось бути з тобою. Немає нічого, щоб мене не зацікавило в тобі. Але ти нічого не знаєш про те, як проходить мій день. Кого я бачив, що сказав, що відчував? Я гадав, що ти це розуміла. Не підходь ближче. Не підходь. Я більше не хочу чути про те, що я існую чи ні. Це не так. Я тут. Я дуже хочу вірити, що все, що ти щойно сказав, ти казав не про мене. Що стосовно кохання? Тобі подобалось займатися зі мною коханням? Звісно. Що з тобою, Іден? Будь ласка, не треба. Ти пам'ятаєш наш останній раз? Так. Ти пам'ятаєш, що казав мені? Сантано, ти казав, будь ласка, повтори все, що ти казав. Сантано, будь ласка, розповідай. Я казав, що ти красуня, і... Ти що ще? Що стосовно мого тіла? Я казав, що твоє тіло чудове, а мої перси... Так, ти сказав, що кохаєш мене. Так, припини це. Це правда? Сантано, будь ласка, не треба. Це правда чи ні? Так, це правда. А потім ти обняв мене, чи не так? А коли ми закінчили кохатись, тоді ти піднявся, розкрив штори, а за вікном уже був ранок. Проте потім ти повернувся до мене. Ти поцілував моє волосся, сказав, що ні з ким тобі не було ще так добре. Мені це ж не наснилося. Ти казав це? Ти це казав чи не так? Автори сценарію – Бріджит Добсон, Джером Добсон. Виконавчі продюсери – Стівен Кент, Джил Паренфелд, Леонард Фрідліндер. Серіал «Санта-Барбара» перекладено та озвучено українською мовою в 2017 році спеціально для інтернет-мережі. Закадровий текст читав Володимир.